І з Нізбена, як у тему Божа, прямо вишив і труду, і в праці. І то є звичайно труд, ніякого приносить всеручні ефекти і досвідчення. І нестати, але почувши труд, і його часто болі. Його болі, то є звичайно символічне досвідчення того черпіння. І я теж повідав, що за drzwiami piekła jest brama do nieba. Щоб мути щось догонити, що віжу так є, бо життя важке, самого варто. Хоч до чогось без віри в доконання, непромушлені вода. Замість віри і хенчі, і всіх вишів і посвідчив кілунку сукцесу. Пасія, оддання, детермінація, воля і гень.